Був висунутий кандидат на посаду секретаря міської ради, це від міського голови пан Сєхов. Кандидатура не набрала потрібних голосів. Звичайно, рідне місто, як фракція, яка набрала найбільшу кількість депутатів і користується найбільшою прихильністю чернівчан, вважає, що секретар міської ради має бути від рідного міста, або перша кандидатура, яка має пропонуватися від депутатського корпусу, має саме бути висунута фракцією рідне місто. Звичайно, це має бути кандидатура, якщо навіть не від рідного міста, то це має бути кандидатура, яка погоджена більшістю депутатського корпусу. Тому, коли ми ведемо перемовини з іншими фракціями, то, звичайно, і обговорюємо кандидатури, це має бути кандидатура, яка користується підтримкою більшої частини депутатського корпусу, це компромісна має бути кандидатура. І я думаю, що на найближчу сесію або на наступну, звичайно, така кандидатура знайдеться і вона буде проголосована в міській раді.